Ринок землі запрацює від липня наступного року, хоча спочатку його планували відкрити уже цього жовтня. Депутати відтермінували скасування мораторію через коронавірус та економічну кризу, аби ділянок у такій складній ситуації не розпродували задешево і щоб мати час для підготовки усіх кадастрів та антирейдерських законів. За якою процедурою можна буде продавати та купувати землі, які обмеження діятимуть, Наталя Заморська розкаже. До 100 гектарів у одні руки. У такій кількості кожен українець зможе продати та придбати землю від липня наступного року. У перші 2 роки після скасування мораторію купувати її матимуть право тільки фізичні особи. І лише після цього іще й юридичні. З 2024-го збільшать і ліміти на одного покупця до 10 тисяч гектарів. Процедура буде така сама, як і під час купівлі квартири чи машини, тільки з внесенням даних до земельного кадастру. Усі угоди оформлюватимуть нотаріуси. Їм потрібно буде надати дані про походження коштів, що ви їх чесно отримали. Очевидно, ми повинні знати, що це не є походження країни-агресора, що це не гроші від наркотиків, що це не гроші від торгівлі зброєю або ще від якихось поганих речей, тому що це буде загрожувати національній нашій безпеці. Таку вимогу запровадили і щоб українці не ухилялися від сплати податків, а також не оформлювали землю на підставних осіб, приміром безхатьків. Розрахуватися можна буде лише у безготівковій формі, відкривши рахунок у банку. Ціна на ділянки регулюватиметься ринком, але щоб шахраї не скуповували їх задешево, у законі до 2030 року встановили мінімальну вартість. Вона не має бути нижча нормативно-грошової оцінки землі. Її для кожного району встановить Держгеокадастр після аудиту усіх сільгоспугідь за допомогою супутникових даних та аналізу ґрунтів. Наприклад, в Одеській області є чорнозем і в Черкаській області є чорнозем. Тільки в Одеській області опадів 100 мм, а в Черкаській – 400 мм. Там буде 18 індикаторів, по яким буде здійснюватися оцінка. Це все буде здійснюватися в доступній відкритій базі даних, виходячи з ґрунтових характеристик, кліматичних особливостей, георозташування відповідних земельних ділянок, відповідності характеристик їхньої засоленості. Після запуску ринку землі виграють і ті, хто не хоче її продавати, а лише здає. Бо орендна плата зростатиме на 5-10% щороку, кажуть у партії більшості. Коли в них буде право розпоряджатися, ті всі місцеві так звані феодали, які платили раніше копійки, вони будуть вимушені конкурувати і платити більш конкурентоспроможну ціну, тому що людина зможе продати цю земельну ділянку. Іноземці отримають право купувати землю лише якщо народ схвалить це на референдумі. Однак їм буде заборонено купувати ділянки в 50-кілометровій зоні від державного кордону, незалежно від результатів усенародного опитування. А от банки зможуть ставати власниками сільгоспугідь уже від наступного року, але лише через стягнення застави за невиплаченим кредитом. І змушені будуть продати такі ділянки через аукціон протягом 2 років. Частина фракцій меншості вважає цю норму закону загрозливою. Банки з іноземним капіталом будуть цю землю здавати в оренду не тільки громадянам України, а будь-іншим юридичним особам, які знаходяться за межами нашої держави. Вони декілька років будуть цю землю орендувати, а з 2024 року будуть мати право, як ті орендарі, які вже цю землю обробляли, першими, хто її викупити. Через це цей ризик залишається. Але решта депутатів переконана, фінустанови на таке не йтимуть, бо це не пряма банківська діяльність, за яку вони ризикуватимуть втратити ліцензію та сплатити великі штрафи. Люди, які притягують за вуха ці аргументи, або маніпулюють, або просто погано читали наше банківське законодавство, в якому в тому числі дуже чітко вказано, чим може займатися банк і чим не може займатися банк. І я дуже здивуюсь, якщо хоча б один банк в цій країні буде, особливо з іноземним капіталом, буде ризикувати для того, щоб займатися такою схемою. Землі державної та комунальної власності не можна буде продавати узагалі, хоча у першій редакції законопроєкту таких обмежень не було. Наталя Заморська, Костянтин Слюсар. Новини сьогодні.